це помічати. Найяскравіші історії найкрутіших людей у проєкті «Відпочинок, на який заслуговуєш». Аби ви цінували себе і пам'ятали, що кожен ваш вчинок вартий поваги. Представляє торгова марка «Коньяк Аджаї». Моя винагорода. Успіху пишуть у виданнях та розповідають в ефірах. Але існує безліч талановитих людей, про яких ми нічого не знаємо. Тож настав час, щоб про них дізналася вся країна.